Це просто шок-контент. Ви тільки погляньте, яка панорама позаду мене. На Ротилі зараз дуже сильний шквальний вітер. Який лопатий сніг. Засніжило. Хмари, сонце, там десь вдалині село, Ворохта. Чугайстер. Обов'язково підпишись на канал і слідкуй за моїми неймовірними пригодами. Дай Боже здоров'я, усім вітання з Карпат. Знову в подорожі, в мандрівці, як в старі добрі часи з другом Остапом. Два чугайстери вирішили трішечки помандрувати. Кінець жовтня у нас, золота осінь зараз все-таки набрало своїх кольорів багряних. І ми зараз йдемо в селі Волова в сторону Ротила. Піднімаємося на Ротило, а там вже побачимо, куди йти. Без маршруту нічого не плануємо, просто невеличка мандрівка. Погода чудова, до речі, має бути зараз десь дощ. Погода малює на 10 ранку дощ, тому ми піднімаємося на Ротило, а далі вже щось будемо планувати. Тому запрошуємо в цікаву мандрівку осінніми Карпатами. Золота осінь. Остап вже гриба знайшов. Буде грибна юшка на обід. Так, модрина вже пожовтіла, вже все, осінь. Так, уже вказівник. Ротило 7, Германівка, зупинка, Веснарка. Цей маршрут зелений, це на Грегіт йде з Волови, а нам на Ротило ми йдемо синім. І там на Полонинці, до речі, і на Веснарці є колибка, також можна заночувати. Тому вперед, синій маршрут. Капличка в селі Волова Святого Пантелеймона Цілителя. Дерев'яна. І рухаємося туди, наш маршрут. Ми вже прийшли на поворот наш, на полонину Германівка. До Ротила лишилося 5 кілометрів. І тут в річці Остап побачив форель. Зараз будемо ловити, спробуємо зловити форельку. Зараз буде форель. Остап побачив під каменем форельку. Ану, ану. Йоп, пересити. Я що, як? Тримай її, блін. Тривай, дивись. Я в шоці, блін. Це Я просто в шоці. абзац. Перша форелька. Дорогою на Ротило, подивіться, що зловили. Я ще такого не бачив. Ще того в річці можна було форель зловити. Візьми, приглуши Дивись, її. як вона рухається. Ну ти її глушиш. Подивіться. Клас! Я в Це шоці. просто абзац. Це просто Карпатська форелька. шок-контент. Прямо в річці гірській. Дорогою на Ротило. Зараз буде в нас форелька на обід. Супер. Я в шоці. Карпатська форелька. Дивіться. Десь грам 200 добрих має. Я не думав, що так можна просто зловити форельку Я в в річці. шоці. Клас. Зразу чистим. Дивіться. Біля річки. Лазерман. На супер Для ножик. рибки. Зразу ми почистимо і будемо У нас її. буде то в обід, чи вечеря то буде у нас. Напевно, що вечеря ми будемо на святкову вечерю. Але я ще такого не бачу, що просто в гірській річці так з-під каменя зловити таку форельку. Може то взагалі незаконно? Ні, нормально, нормально. Ловити Можна руками ми руками ловили, а не цей. О, там десь під каменем щось є. А ну давай. А, прямо під каменем собі? Правильно камінь свій, бачите? Давай, вали її. О, бляха, що ти робиш? Я просто якийсь абзац. Глуши її. Є! Дивіться, друга рибка. Це просто, я Дорогою не знаю, на це Ротило. якийсь шок-контент, Я в серйозно. шоці, блін. Дві рибки, блін. Погляньте. Давай добивай її. Ну, сьогодні у нас буде вечеря просто Я капітальна. в шоці. Зараз ми почистимо і йдемо вже на Ротило, бо тут вже сики. Годину Всім сидимо. рекомендуємо йти тою дорогою з нами. І ми вам
Можна в чому ловити рибу. Чугайстер клуб. Є, супер, чугайстер клуб. О, зразу вирішили трішки перекусити, випити чаю смачненького і рухаємося вгору. Вже захмарилось, можливо буде дощ. Вже почав накрапати дощик і ми вже трішечки піднімаємося вгору. А які барви. Полювати козлика, Та. козульку. Тепер ми шукаємо гриби. Покажи, які ти гриби вже гриби не збирав. Збирали ми от такі гриби, зараз вам покажемо. Називаються гриби лісові. Вони мають інше забарвлення, не прості Такі білі, фіолетові. а фіолетові. Гляньте, яка вона гливка. На смак звичайний гриб. 15 хвилин вариш. Та й Все, рухаємося вгору. Коштувати. Вперед і вгору. Хмарно, сонце. І зараз покажу, який ліс кольоровий. Різнобарвний. Просто клас. То дощ, то сонце. Трішечки пригріло і вже зразу відчувається. Так, там у нас вже капличка. І ми вже піднімаємося вгору. От маркер пішов і догори. Тільки погляньте, яка панорама позаду мене. Там десь Чорногірський хребет. Зараз вам покажу. От. Весь в хмарах, дощить. І які кольори осені. Який кольоровий ліс. Просто клас. Ви погляньте, який ліс, яка стежка. Додає такої містики цікавої. І дуже багато моху. Класна атмосфера. Щоб ви розуміли, яка погода. На 24 жовтня Піп-Іван Чорногора вся в снігу. Вже почав маленький дощик накрапати. Мені жарко, спекотно. Вже тут піднялися вище, вже трішечки вітер є. От, зробив шорти зі штанів, бо дуже тепло. Так що класно. І вже наша полонинка. 2 години підйому, плюс відпочинок. І ми вже біля колиби на полонини Германівка. Вода тут є, джерело витікає. Зараз ми оглянемо колибку. До речі, є цуцик. Прямо з села з нами йде, з Волової. І не хоче вертатися назад. Собачка. Так ти чого прийшов? З нами, на? Пушик. От на нашийнику пише Пушик. Прямо з Волової. За нами йде і не хоче йти. Додому йде. Позначає територію. Оглянемо, що тут у нас є. На полонині Германівка. Так. Відкриваємо все. Ага, ще от такий замок є. Середини. Оп. Є. Курна колиба. Тут ватра горить, лежаки. Сироварня там була. Всі вже з'їхали донизу. Так, що тут у нас? Тут у нас одна кімнатка. Як двері скриплять. І що тут другий? Також ще одна кімната. Де лежаки можна лежати. Ну, до речі, якщо на негоду, дощ, можна собі тут перечекати, відпочити. Зараз прийде Остап, він там десь позаду відстав, гриби збирає. І зараз тут поп'ємо чайку і відпочинемо. І можливо дощик перестане вже падати. Ой, клас. Так, вирішили йти далі, не сидіти в колибі, не гаяти час. Зараз вже 1 година обіду. Маємо нового пасажира. О, так, той пес далі з нами йде. З самого села. Я вже його проганяв, побіг він вперед. І вже трішки знімається вітер. Головне, що немає дощу. Так що ми рухаємося далі. Гора і вершинка Ротила. Вон там прапор майоріє. Зараз я зближу, вон там вдалині. Ще годинку і ми сюди і
вийдемо на гору вперед. Я вже майже на вершині гори Ротило. Остап лишився на полонині з рюкзаками, з речами. Я вже бачу вершину і здійнявся дуже сильний вітер. Ой, казали, що на вечір буде шторм. Але добре, що немає дощу, так що піднімаюсь на самий верх. Вершина гори Ротило, 1483 метри. І панорама, яка відкривається. Там вдалині Чорногора, в хмарах. Що там відбувається? Дощить, затягнуло хмарами. От яка тут панорама і краса. Трішки вітряно. От і пес тут також. Собі уявляєте, як пес вибіг сюди. На Ротилі зараз дуже сильний шквальний вітер. Казали, що буде штормове попередження сьогодні. Зранку ще не було, бо повний штиль, вже вітер прийшов, так що треба сходити, втікати, і панорама дуже красива. Чорногора вдалині, все в хмарах, там десь дощить. Тому милуємося краєвидами і втікаю донизу. Ми вже перекусили і вирушаємо далі. Позаду у нас Ротило і рухаємося в сторону Мончелика. Погляньте, що там вдалині відбувається. Туманчить, це дощ падає, невідомо. Так, нам вже відкрилися краєвиди, зараз вам покажу Мончелик вдалині, ось там хатинка відніється. І ми туди рухаємося. Бачите, яка погодка, швидко все помінялося. Головне, що не падає дощ. Хмари можуть бути. Вперед. Так, наш пес, не знаю, не наш, але вже йде за нами далі. Прив'язався, що ми будемо далі з ним робити, не знаю, напевно, Остап забере до Львова собі його. Не знаю, він не реагує, я йому до канатки Такий дуже такий грайливий пес, має багато енергії. Підходимо до полонини Менчулик, ви погляньте, які тут катакомби зриті. І не знаєш, куди маєш йти. Просто капець. Все поз'їжджали тут, наробили такі траншеї. Нам вже відкрилась полонина Мончелик, от сироварня вдалині, і ви погляньте, там десь за горою Лисина Космацька, гора і внизу Космач. Погляньте, яка там гарна чудова погодка. Сонце навіть світить внизу, а з цієї сторони в нас хмарно і дощ. Так, йдемо туди, подивимося, що там є цікавого. Вирішили ще зайти на сироварню. Ми тут були в серпні, ходили на Лисину Космацьку. Тут ще були вівчарі. Бачите, це курна колиба. Бринзу нам тут дідо нарізав. Ми тут відпочинемо і йдемо далі. Плануємо десь під Хорди заночувати, там є колиба з пічкою. Тому ще 3 кілометри йти, а на годиннику вже 5 вечора, думаю, десь 6 біля 7 будемо там. Ти додому чому не йдеш? Що з тобою? Зв'язалися з власниками з села Волова, звідки пес. Написав там знайомим, сказали, що пес любить подорожувати. Був вже в Миколиничі, назад вертався, це по трасі десь близько 50 кілометрів, тому пес любить ходити в гори. Думаю, назад повернеться до власників теж. Або заберемо його до Львова. Остап вже думає, як його вести. А вітер подуває. Погляньте, що відбувається, як дує, як несе все довкола. А ми спішимо до колиби. Так, вже майже перед самою полониною знайшли ще гливи. Погляньте, скільки їх тут є. Буде вечеря смачна.
Полонина горі Ширка. Ми сюди все ж таки дійшли. Колиба, тут буде наше місце ночівлі. Там позаду вершина гори Лисина Космацька. Бачите, є вершинка. І там десь вдалині, погляньте, що відбувається. Які чорні сині хмари. Падає дощ. Так що, а у нас сьогодні місце для ночівлі буде тут. Зараз вам покажу саму колибу. Так, пес з нами, не хоче відступати. Казав, буде з нами до кінця мандрувати. Так, і от самі наші апартаменти. Трішечки зараз поприбираємо. До речі, досить комфортно. Нова колибка. Що тут таке? Я думаю, тут. Тут мало бути пічка, її нема. Ми трішки зараз приберемо. І Шухевич. будемо тут відпочивати, дрімати. Так що прибираємо і готуємо вечерю. Так, запаси води поповнили. Зараз буде приготування вечері і вже вечоріє. Так, ми вже поприбирали в колибці трішечки. Принесли лавку, зараз будемо тут варити гриби. Все у нас під контролем. Була б ще пічка, було б взагалі шикарно, тут мала пічка стояти, але її немає. І ми зараз тут розкладаємося. Так, зараз покажу, що на вулиці в нас є. На вулиці у нас горить багаття. Маємо вогонь, будемо пекти рибу на ватрі. Добре, що все розгоряється. Все супер. Пушик їсть, знайшли тут якийсь паштет, непонятно що, але ніби він щасливий. Їсть, значить це вже добре. Зараз буде вечеря, форелька, так що побачимо вже, як я ставлю форель на вогонь. Гриби варяться. Форелька вже на вогні. О, зараз буде дуже смачно. Так, друзі, все готово. Все у нас вже готово. Чугайстри справились, вечеря готова. Сьогодні ми прийшли від зупинки Волова до нашої полонини, там де ми ночуємо, рівно 15 кілометрів, плюс-мінус. Вечеря. Салатики, форелька печена на вогні, тут гречка, гриби. Ой, це просто щось неймовірно. Так що, так, зараз відпочиваємо, вечеряємо і збираємося спати. Завтра новий день, нові пригоди. Тому зустрінемося завтра. Що? За? Похід. Чугайстер. А наш друг? Пушик. Пушик під диваном. А той дуплі ліпутік, який собі ліс коріння впустив. Ми думали, що після вечері підемо відпочивати, але в сусідню колибу прийшли туристи, запросили нас в гості, і ми ще трішки позабавляли з ними. Забава була потужна. Вона крута, вона виросла швидко. Добрий ранок. Сьогодні погода вже нас трішки радує, краще, але дуже вітряно. І ще час від часу якісь хмари надходять. Погляньте, як тут все відбувається. І, напевно, якийсь сніжок ще, чи то дощ падає дрібненький. Там вдалині у нас вершинка гори Лисина Космацька. Покажу вам полонину всю. Як це все виглядає? Ми спали тут в першій. Тут є місце на 3 може поміститися. Там курна колиба, пічки немає і там дуже бардак великий. І наші друзі спали, з якими ми познайомились, в 3-й колибі. Он там вдалині. Вона там є пічка, там дуже хороші умови.
Ми ще з ними трошечки вчора побавились, забава була файна, цікава. Погрілися в них і пішли спати сюди до себе. Гарна полонинка, чудові краєвиди відкриваються з неї. Зараз будемо збиратися і рухатись далі по маршруту нашому. Так, якийсь маленький сніжок з хмарки надійшов і от як він гарно падає. Цікава погода. Дощ, сонце, вітер, сніг. Зайшли ще до друзів в колибку, там де пічка є, ще погріємося на дорожку. Є, все. Клас. Все, ми пішли. І сніг падає, сонце, хмари. Дуже цікава погода. Дуже класно. Ми нормально вдягнулися, так що йдемо далі. Зараз будемо думати, куди нам йти звертати. Бо ще не знаємо. Напевно, будемо йти на Ягідну, в сторону Ягідної і на Татарів виходити. Прощаємося з полонинкою. Вийшли біля вершини Горді, тут є капличка. Ось така. І можна сісти, посидіти, відпочити собі. Класне місце. І наш червоний маршрут пішов вон туди. Під вершиною гори Гордя Добротівська, от ще є така хатинка, зараз зайдемо подивимося, теж можна відпочити, переночувати. Зараз подивимося, що всередині в ній є. Так, що тут всередині? Є лежаки, якісь мішки. Буржуйка є, але бачите, які тут шпарини. Тепло, я думаю, надовго не затримується. Зроблена така собі. Літній варіант, але від дощу, від нагоди сховатись можна. Так що все окей. Може бути. Дивіться, яка цікава штука, що ми знайшли позаду хатинки, є озеро. Ви тільки погляньте, яке воно тут. Клас. Можна освіжитися літом. Знайшли озерце. Остап каже, що хоче скупатися, я його відмовляю. Остап, лізь в воду! Ой, це був такий треш. Вийшли на вершинку, так почало дути і думав, просто знесе. Давно вже такого шторму, вітру не було. Зараз вже зійшли в ліс, то хоч трішечки спокійніше можна перевести подих і йти далі. Ну, дуло просто, зносило з ніг. Знайшли ще брусницю. Погляньте, ще залишки брусниці. Така смачна. Обморожена, замерзла. Смакота. Люкс. Знайшли такий вагончик. Ой, сидимо трохи відпочиваємо. От, туристи ще йдуть. Ой, як це добре сісти відпочити, такий вагончик. Відпочинемо, вип'ємо чаю і йдемо далі. Так, Остап ще вирішив нарвати ялинок, ялівця, буде садити вдома. Під під'їздом. Молодець Остап, господар. Є, чугайстерська тема! Так, Так, ваша такі рука. смереки.
Ми вже трішки спустилися і одразу вже інша картина, зовсім інший ліс. Букове грабове і листяний, погляньте, яка тут краса. Золота осінь. Які кольори. Листя вже опадає, ще трішки є. Дуже гарно, красиво. Після активного походу можна смачно пообідати. Сьогодні буду куштувати сублімат Боб Гуляш від торгової марки Sublimate. Дуже класна штука. Зараз буду пробувати куштувати, яка вона на смак. Все дуже легко. Додаєш 390 грам води, гарячого окропу, заливаємо і будемо куштувати. Тут все дуже легко, просто. Ах, яка цікава страва відновлена. Це потрібно забрати, витягнути. Потрібно залити до цієї позначки воду, що ми зараз і зробимо. І чекати 20 хвилин, щоб страва відновилася. Так, страва вже відновилася, зараз буду куштувати її на смак. Ох, як вона гарно виглядає. А зараз ще скуштую на смак, яка страва вже відновлена. Той Боб Гуляш такий смачненький, як домашній. Дуже смачна їжа. Рекомендую Sublimate. У мене в описі під відео буде промокод мій Сильвестр. Мінус 10% на всю продукцію торгової марки Sublimate. Заходьте, купуйте, а я буду насолоджуватись цією смакотою. Сніг політує, капличка, а там взагалі падає сніг. Там взагалі все біле, нічого не видно. Кінець жовтня. Зайшли ще в капличку, поставити свічки, а на вулиці сніжить. Помолимося, поставимо свічечку і йдемо далі. Як в горах класно. Ви погляньте, що відбувається. Який лопатий сніг. Засніжило. От люблю я таку погоду, вона додає такої атмосфери містичної. І зараз вам покажу, погляньте, що відбувається. Дивіться, хмари, сонце, там десь вдалині село, Ворохта. Ну, це природня магія. Стожари падають. Люблю таку погоду, класно. Дорогою зайшли ще в гірське кафе. Зараз поглянемо, яка атмосфера. Бачите, що тут є, можна спуститися з вершинки, гойдалка є і сама кафешка, зараз подивимось. О, кухня, мангал. Кафешка. От така атмосфера. І панорама на гори. Вирішили ще з'їсти деруни з такою атмосферою карпатською. Тут погляньте, як класно гроші лишають, прапори. Там купюри. Чугайстер, їмо деруни смачненькі. Зараз вам дещо покажу. Там, де закінчуються гори, бачите, яка гарна чудова погода. Сонце там десь вдалині світиться. А з цієї сторони хмари сніжні.
Отак то. Тут сонце, а там хмари. Клас. Смачно поїли, йдемо далі. До фінішу. Можливо, сьогодні спустимося в Татарі, а можливо, ще в Колибі заночуємо. Побачимо по ситуації. Ну, ця атмосфера, цей новий місяць, молодик. Внизу село Татарів, а ці хмари це як ще одні гори. Це просто фантастичні пейзажі і краєвиди. Ми дійшли вже майже до Ягідної. Тут є колибка така гарна, але вона була зайнята і ми вирішили через Кідрівку вершинку спуститися в Татарів. Така лісова стежка і ми скидаємо висоту і йдемо в село вже. Тут цікаво, до речі, вершинка, в день попасти, скелі такі, погляньте. Кедрівка. Біжимо донизу. У нас невеличка зупиночка, бо Остап вирішив, що треба ще йому ялиць гарних Ялиночка. буде садити. Смерек Коротше, тобі. господар ще серйозний. Ми вже трошки спустилися нижче і ми вже йдемо таким лісом класним. О, господар Остап. Ще трішки ми вже в селі. Нічний Татарів, ми вже майже внизу. Друзі, добрий ранок. Ми вже в Татарові, знайшли гарну чудову колибу, білий камінь, відпочили, переночували. І що підіб'ємо підсумки? Це був класний похід золотої осені, Ротило, вершинка, Ліснівський хребет, Полонинка, колиба. Ну, це було класно, це атмосферно. З панорами, до речі, погода була така, що додала якоїсь трішечки магії. Вітер, хмари, сніг, дощ. Це все бачили на власні очі. Ми це пережили разом з Чагайстром Остапом. Тому зустрінемося в інших мандрівках наших. Підписуйся на канал, став вподобайку і слідкуй за моїми неймовірними пригодами. До наступних зустрічей!